що це таке, яке поняття укриття? В Луцьку створено фонд захисних споруд. Він складається із сховищ протирадіаційних укриттів і найпростіших. Це підвальне приміщення, інші приміщення. В умовах ведення такої зараз війни, яку веде Путін на Донбасі, там із досвіду і тієї ситуації людей можна укрити в найпростіших укриттях – це підвальне приміщення. Це для, в першу чергу для жителів тих же самих під'їздів, тому що вони в першу чергу повинні будуть. Показали ситуацію, що далеко бігти не вийде, тому що якщо буде раптовий, тим більше обстріл, то, звісно, люди будуть ховатись там, де живуть. В своїх підвальних приміщеннях я прошу громадян також навести порядок, розчистити його. Але як воно завалиться все, то буде тут кришка. Підвали ми вибирали, відмовились повністю від підвалів залізобетонних будинків. Низької, теж якщо маленькі підвали, для цього ми обстежуємо, тому що підвали там, де вода зараз, наприклад, ми це усуваємо разом з житловими господарствами, щоб він був сухий, щоб він був чистіший. Там багато зауважень є місцевих громадян, що в підвалі там немає двох виходів, наприклад, чи там немає закриті інші там вікна, яких можна врятуватися. А про те, що ніхто, тут буде? Нічого, ніколи. Тобі ж, от здесь от таке пряме. От видите, тобі ж це простий, звичайний підвал комунального дому, який закінчується тупиком. У нього нету второго виходу. Этот підвал не має витяжних окон. Или пожарных, так называемых, вторых выходов. То бишь все люди, которые сюда забегут, для них этот будет подвал братской могилой. Они не смогут не выйти, если начнется пожар, они задохнутся. И нужно учитывать, что это трубы, вода, газ, любой прорыв. Ну, это большая братская могила. Це, звісно, треба робити, але другого виходу ніхто не буде робити в підвалі, тому що по будівельним нормам це не як захисна споруда, це як звичайний підвал будував. Як написи робляться? Береться краска, береться трафарет, робиться напис. А це підвали в цивляних будинках. По-перше, вони повинні бути по висоті не менше 1.70 м. В наших будинках, я, наприклад, не знаю, де є замуровані двері. Можуть бути частково замуровані слухові вікна, те, що називається. Там, де приямок, не вхід із східцями, а приямок і вікно, то там може бути замуроване. А двері в наших будинках замурованих дверей немає.